Ліквідація МСЕК, можливість проведення виборів в час війни і збільшення податків в Україні. Ці теми далі будемо обговорювати із народним депутатом України Василем Моканом. Він є у нашій студії. Вітаю на Першому Західному. Добрий вечір. Добрий вечір. Чи правильно бути в Львові? Чи правильно прізвище вимовила, бо не уточнила з наголосом? Для початку поясніть, за яким часом далі ми будемо жити. З інформацією про переведення годинників можна голову зламати, то ми їх переводимо, то переводимо в останнє, то ні. Нині ж з'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський не планує підписувати законопроєкт, згідно яким 27 жовтня ми переводимо годинники, і на тому мало бути в останнє. Що вам відомо? Насправді це не офіційна інформація, що він не готовий підписувати, але для мене показником того, що такої готовності не було, є те, що вже кілька місяців він не підписується. Верховна Рада вже досить давно ухвалила відповідний законопроект. Будемо переводити зараз в кінці жовтня, і якщо законопроект не підпишеться, відповідно не скасується оця от обов'язковість переведення, буде знову ж таки літній-зимовий час, але чекаємо на офіційну позицію з Офісу Президента, тому що це в їхніх повноваженнях, терміни вже пройшли, скажу зразу. Я особисто не голосував за цей законопроект, тому що вважаю, що у нас максимально потрібно синхронізовуватися саме з країнами Європи у цьому плані, плюс є певні розрахунки, що таке блокування переведення, в принципі, не дасть вагомого ефекту. Але оскільки у свій час, ще у 19-му чи в 20-му році, спікер нинішній з такими законодавчими ініціативами виступив, Верховна Рада це розглянула, проголосувала. Досить, скажімо так, для мене буде дивно, якщо його не підпише президент, але така інформація принаймні є. Як відводку до цього питання, я нагадаю, що цієї неділі, 27 жовтня, стрілки наших годинників ми переводимо годину назад. Тому не проспіть неділю або поспіть довше. Про тему, яка зараз усіх на слуху, це ліквідація МСЕК. З'явилася інформація, що комісії має бути ліквідовано до 31 грудня. Але у мене до вас питання таке. Це вже доконаний факт? Є указ? Чи є тільки указ? Розробити указ завданням Кабінету міністрів та Верховній Раді розробити законопроєкт, згідно з якого якраз і ліквідують МСЕКи. Але якщо це тільки завдання, тоді це забіг на дуже довгу дистанцію. Насправді там багато пунктів, які стосуються і ліквідації МСЕК, і реформування МСЕК, і доручення Кабміну розробити і внести відповідний законопроект. Уже Денис Шмигаль сказав, що МОЗ має пропрацювати документи і подати на розгляд Кабміну не пізніше 1 листопада вже на якісь напрацювання нормативні. Потім Кабмін їх узгодить. Я думаю, що в листопаді, принаймні, протягом листопада вони би мали з такою ініціативою виступити. Але мова йде про те, що ми не можемо ліквідовувати одну структуру, не маючи іншої. Тобто, безумовно, що рішення буде за Верховною Радою відповідного законопроекту. Мова не має йти виключно про якусь ліквідацію просто структури і натомість сіяння хаосу, тому що, знаєте, є свої певні негативні наслідки, які можуть бути. Ну, для прикладу, зараз уже після цього рішення можуть багато процесів для наших військових поранених, які оформляють зараз інвалідність, поставити певні питання на таку умовну паузу, вирішиться питання. Може збільшитися у зв'язку з цим бюрократизація цих всіх речей, а натомість реформа має вимагати, навпаки, більшу прозорість, більшу відкритість і більшу зрозумілість системи і доступність для тих громадян, які, на жаль, я скажу на жаль, тому що ну, це неприємна процедура оформляти інвалідність, але змушені це робити. Тобто, я думаю, що тут, знаєте, таке емоційне рішення обрубати все і зразу, це так якби може подобатись багатьом, зважаючи на ту дику корупцію, яку викривається останнім часом, але хочу тут звернути увагу, що, знаєте, треба глибше у корінь дивитися. Питання і проблеми не тільки ж МСЕК. Питання взагалі в системі мобілізації і владній вертикалі, яка це все дозволяє робити. Тому що, ну що ви думаєте, що ТЦК чи ВЛК, військово-лікарські комісії, чи інші речі, те саме, що ви бронювання обговорювали, надання статусу критичності організаціям, це все потенційно корупційні речі, які пов'язані з небажанням людей мобілізовуватися або навпаки вирішити питання у той чи інший спосіб незаконний. Тому насправді те, що ми бачимо, мені здається, це тільки така, знаєте, частинка того всієї системи, яку, на жаль,
у часи війни допустила влада, кажу, допустила, тому що я не плекаю жодних ілюзій, що це проблема якогось окремого регіону чи окремої структури. Я думаю, що це глобальна проблема системи влади і вертикалі, яка працює по всій країні у часи такого важкого протистояння. А як ви оцінюєте ініціативу передати повноваження якраз МСЕК щодо призначення інвалідності сімейним лікарям? Ну, навантаження на яких, м'яко кажучи, зараз дуже серйозне, тому що в них багато пацієнтів, багато декларацій. І також влада пропонує запровадити і штрафи для лікарів за порушення у цьому напрямку. Про які цифри може йти мова? Ну, ви знаєте, мені здається, що це вирішення проблеми от таких в авральному режимі, тому що вже є заява від президента і від прем'єр-міністра про ліквідацію МСЕК, тобто не може вже йти мова з точки зору державного управління про те, що ця структура якось збережеться після рішення і засідання РНБО, указу і всього іншого. Відповідно, від МОЗ, від міністра Ляшка вимагають рішень, як зараз компенсувати. Центральний МСЕК уже ж ліквідовують, уже прямо зараз звільнили керівництво, дійде черга і до регіональних. Натомість, як буде система працювати? І ми ж про це вже говорили, що це може, на жаль, спричинити те, що процеси можуть поставити на тимчасову паузу, і люди, які реально мають інвалідність не фейкову, а реальну, і хочуть її оформити, можуть стикнутися з певними труднощами. Тому залучення сімейних лікарів – це одне з рішень, яке запропонував Міністерство охорони здоров'я. Наскільки воно буде ефективно, я не думаю, що на даному етапі це той формат, в якому має працювати ця вся структура. Треба реформувати систему медико-соціальних цих експертних комісій таким чином, щоб процес став максимально прозорим, можливо, його максимально цифровізувати, спростити надання оцих от дозволів, тому що завданням МСЕК це ж не стільки ставити діагноз, це ж лікарів завдання, а зафіксувати факт, пройти процедури і оформити людині інвалідність. Тому мені здається, що залучення сімейних лікарів – це не є те рішення, на які ми маємо орієнтуватися в майбутньому. А от на що ми можемо орієнтуватися в майбутньому, моє наступне запитання, тому що в мережі знову активно почали обговорювати можливість проведення виборів в Україні весною 25-го року. Нібито ЦВК вже підготували і реєстр виборців, і займається плануванням їх. При цьому в повідомленні ніхто не пише, про які це вибори мова. Чи місцеві, чи до Верховної Ради, чи президентські. Чи правдиві ці чутки і за яких умов, в принципі, в Україні можуть таки провести вибори? Не відповідає дійсності інформація, що все готове до виборів, реєстри. ЦВК прийняла рядову постанову, яка регламентує їхню роботу повсякденно, але це не означає, що у нас якісь вибори зараз стали ймовірні. Так, такі розмови ведуться, я вам скажу, і на рівні Верховної Ради дуже активно про це говорять і народні депутати. Але скажу вам кілька фактів. Шкода, що у нас не багато часу. Я би вам дуже детально міг про цю тему розповісти. Ми зробимо ще ефір про вибори. Так, довести, чого зараз вибори під час воєнного стану провести неможливо. По багатьох причинах. Але скажу коротко. Зараз якихось передумов для проведення національних виборів, чи президентських, чи парламентських, немає. Згідно Конституції, поєднувати між собою парламентські і президентські не можна. А от стосовно місцевих, Конституція вимагає, щоб вони були проведені у жовтні 25-го року. Тобто розмови про весну, я думаю, що це взагалі не відповідає дійсності. Розмови про осінь 25-го року в теорії можливі тільки у випадку, якщо у нас на початку 25-го року може якимось чином бути врегульований збройний конфлікт і війна з окупаційною терористичною Росією. Після цього наші західні партнери, це також та, якби, дуже детально обговорюється, нам рекомендують мінімум 6 місяців на підготовку до національної виборчої кампанії, в тому числі і питання реєстрів, в тому числі питання голосування військових, які воюють і не мають можливості зараз, питання проведення виборчих процедур. Тобто, якщо ми говоримо про класичні вибори на дільницях, а не якийсь, знаєте, імітаційний процес фейковий, там, що порахують як завгодно, то зараз Україна до цього не готова. Більше того, ми зараз будемо розглядати бюджет на 25-й рік.
у бюджеті державному жодної копійки на національні вибори не закладається. Тобто розмови, мені здається, багатьох, скажімо так, мотивують бути в тонусі політичному, так званому, але якихось реальних кроків до проведення виборів зараз немає. Ну, ви відповіли як політик, що по тій причині не можуть провестись вибори, по тій. Але ми ж знаємо, що все можуть перекроїти і все-таки може щось відбутися. Тобто міф не чекати весною точно виборів? Ну, я вам 100% не можу сказати, тому що я розумію, що з точки зору юриспруденції, з точки зору Конституції, з точки зору протистояння з Росією і введення в нас правового режиму воєнного стану, вибори неможливі. Чи можливо у нас в державі те, що суперечить Конституції? Так, можливо, у нас Верховна Рада щоденно це доводить. Нещодавно я виступав по одній з блокуючих постанов, де було порушено 5 статей Конституції у законопроєкті, які проголосувала Верховна Рада. І тому я нічому не здивуюся. Але ми ж говоримо про законність, про якийсь порядок правовий у державі, правильно? І про те, що ми маємо дотримуватися демократичних процедур. Тобто, мені здається, що ці розмови, вони більше такі, знаєте, для підтримки політичного тонусу, аніж реальна підготовка. Я не вірю особисто у вибори весною наступного року. Де вибори точно відбудуться за 2 тижні, то в Сполучених Штатах Америки, Трамп чи Гарріс? Складне питання. Якби, знаєте, якась була хоча б електоральна така відставання кандидатів. Рейтинги. Рейтинги це і все буде залежати. Ну, я скажу точно, що жоден з кандидатів, в першу чергу, це демократи, не будуть робити різких заяв, рухів і якихось кроків, які можуть вплинути на електоральну картину. Тобто від адміністрації Байдена, в тому числі Україна, багато рішень просить і рекомендує зробити ще до завершення каденції, в тому числі і, можливо, там якісь заяви чи сигнали стосовно НАТО, стосовно дозволу західного озброєння далекобійного. Не буде цього всього. Зараз максимально всі акуратні, тому що така конкуренція, що спрогнозувати зараз неможливо. Але з незначним, незначним відривом зараз все-таки перемагає кандидатка від демократів. Гарріс, ну, ми записали ваш прогноз і обов'язково врахуємо. Народний депутат України Василь Мокан був з нами у цій частині «Головне за день».